Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма Мая». Буду в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова. Он с нами на прямой связи прямо из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня. Роман, приветствую. Мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Традиционная акция солидарности с крымчанами, которые не смирились с оккупацией, продолжают борьбу за украинский Крым, прошла в Киеве. В столичном парке Шевченко бывшие политузники, члены Меджлиса, журналисты, которые были вынуждены уехать из Крыма, обратились к жителям оккупированного полуострова со словами поддержки. Желающие поддержать жителей Крыма организовали буккроссинг, то есть это когда можно обмениваться книгами. Они принесли украинские книги, которые разместят на КПВВ, и их смогут забирать все пересекающие админ-границу. Участники акции также записали видеообращение гражданам Украины в Крыму, поддержав их в борьбе с российской оккупацией. «Зачем нам эта Россия? При России начался бардак». Это слова жителей Фароса в оккупированном Крыму. В парке этого южнобережного поселка развернулась грандиозная стройка. Оккупационные чиновники заявляют, что там строят детский лагерь, а сам парк сохранится. Но люди видят огромное количество техники, вырытые краснокнижные вековые деревья, огромную стройку и заборы, которыми загородили весь парк. Они не верят чиновникам оккупационным. Успокоить их приезжал даже оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. А в местных пропагандистских СМИ даже развернулась такая информационная кампания по дискредитации местных жителей. Их выставляют людьми, которые хотят лишь наживаться на туристах и не желают, чтобы Крым развивался. А депутат Госдумы Павел Шперов, он тоже приехал в Фарос. И, к слову, даже не знает, как правильно называется Никитский ботанический сад. Называют его Никитическим. Вот такая маленькая деталь о том, как оккупационные чиновники разбираются в крымских проблемах, не знают, что такое Крым. Так вот, он защитникам Фаросского парка, которые недовольны Россией, предложил убираться из Крыма и даже пообещал организовать контейнер и дорогу в один конец. Вот такое отношение чиновников оккупационных к жителям Крыма. А оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов сегодня утвердил в должности нового главу оккупационного Госкомнадзора. Им стал так называемый, уже бывший зам главы администрации Первомайского района Айдер Типа. Эта информация уже появлялась в феврале, после того, как Альберт Кангиев, который руководил этим комитетом чуть больше года, ушел в отставку. Кроме этого, в наших выпусках мы расскажем о том, как отметили 207-ю годовщину со дня рождения Тараса Шевченко в оккупированном Крыму, о судебных политических преследованиях крымско-татарских активистов, о ситуации с коронавирусом на полуострове и о многом другом. Буквально уже через несколько часов, через 2 часа в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском смотрите выпуски «Заман». Гульсум. Чохсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов, прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. Для начала хочу напомнить, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры их периодически выводят. +380 73 419 41 58. Можете звонить нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, адрес которого вы видите на экранах ваших телевизоров. atr.tua латиницей, маленькими буквами. Ваша подписка сегодня поможет нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте. Мы благодарим всех тех, кто находится рядом с телеканалом АТР и поддерживает нас в эти сложные дни. К сожалению, до сих пор финансовые проблемы телеканала АТР не
решены. Ну а я перехожу к новостям, о которых говорил Роман. Они заранее дочитали уже подготовленный текст. 2 так называемых секретных заявления были заслушаны сотрудниками полиции Эдема Бекирова в Центральном оккупационном районном суде Симферополя. Сегодня состоялось очередное судебное заседание по сфальсифицированному уголовному делу по политическому заключенному, уже экс-политическому заключенному Эдему Бекирову. И сейчас с нами на прямой связи его адвокат Алексей Ладин. Пане Олексію, здравствуйте, вітаю вас. Пан Алексей, я не слышу вас, к сожалению. Давайте попробуем еще раз. Да, вот сейчас Добрый слышу. вечер. Добрый вечер. Добрый Алексей, вечер. расскажите, пожалуйста, нам подробнее о ходе судебного заседания. Хочу сказать, что прошло 3 судебных заседания по существу, в 2 из которых допрашивали свидетелей. В предыдущем судебном заседании 4 марта были допрошены 4 сотрудника Федеральной службы безопасности, которые в один голос поясняли, участниками каких следственных действий они были. А именно, они присутствовали при изъятии взрывчатки в том схроне, который по позиции защиты, по мнению защиты уверена, оборудовали сами сотрудники ФСБ. Суть их показаний сводилась к тому, что, несмотря на то, что они предполагали, что в этом схроне будет взрывчатка и боеприпасы, никаких мер безопасности предпринято не было. Гражданские лица, так называемые понятые, находились тут же рядом, взрывотехник находился рядом, никакого оцепления не было. Единственное логичное объяснение защиты — это то, что сотрудники ФСБ прекрасно понимали, что там ничего не взорвется, потому что они сами же положили эту взрывчатку. Сегодня допросили 2 так называемых понятых, которые присутствовали при оперативно-розыскном мероприятии отождествления личности. Отождествление личности — это, знаете, такой симулятор опознания. То есть у нас по закону предусмотрено следственное действие опознания. А никакого отождествления личности не предусмотрено. Соответственно, это оперативно-розыскное мероприятие может проводиться в любой свободной форме. Понятые пояснили, что когда они зашли в кабинет к следователю, там уже находился какой-то человек в балаклаве, который потом указал на фотографию Эдема Бекирова. Ну и пояснил, что якобы Эдем Бекиров передал ему взрывчатку. Тут интересно то, что оперативник ФСБ, который, собственно, и проводил это мероприятие, в прошлом судебном заседании признался, что фотографию ему передали сотрудники же ФСБ. Каким-то образом он не проверял, Эдем Бекиров на ней находится, либо не Эдем Бекиров. Единственное, что он сделал, погуглил в интернете. Да, вроде как Эдем Бекиров. Ну, то есть, понимаете, вызывает удивление. Человек закончил Академию ФСБ и не может провести как бы элементарные мероприятия, там, запросить в паспортном столе в Форму-1. Просто взял какую-то фотографию, да, и, извините, пришпандорил ее к протоколу. Алексей, как вы думаете, как долго будет продолжаться этот цирк? И когда примерно уже вынесут заочные приговоры? И какой, как вы думаете, запросит срок прокурор? Судя по тому, с какой скоростью пытаются проводить судебные заседания, я думаю, что в кратчайшее время суд попытается закончить рассмотрение этого дела. Все, конечно же, будет зависеть в том числе от явки свидетелей и от явки секретного свидетеля. Потому что в обвинительном заключении этот секретный свидетель под псевдонимом Мамметов проходит номером 1. И судья и прокурор пояснили, что мы будем допрашивать свидетелей по списку. Однако прошло уже 2-е судебное заседание, а секретного свидетеля нет. Видимо, у обвинения возникли какие-то проблемы с доставкой этого свидетеля. Но что касается предположительного приговора, то, по моим ощущениям, он будет наиболее суровым и, конечно же, связан с лишением свободы. Это, естественно, делается для того, чтобы Эдем Бекиров, по крайней мере, при нынешней политической ситуации, не смог заехать в Крым.
Скажите, Алексей, вот у меня еще такой вопрос. А в чем суть, собственно, этого всего судебного процесса? Ведь мы понимаем, да, что дело сфальсифицированное, каких-либо иллюзий относительно приговора мы не питаем. Понятно, он будет обвинительным, да? То есть, ну вот с вашей точки зрения, если мы не признаем юрисдикцию оккупационных судов, тогда зачем это все? Но так или иначе, любой обвинительный приговор на Крымского суда, он влечет за собой так или иначе ограничения в отношении дела Бекирова. У него в Крыму находятся друзья, родственники. Соответственно, он не может заехать. Нам необходимо пройти все судебные инстанции внутри Российской Федерации для того, чтобы выйти на международные суды в ЕСПЧ, может быть, в комитет ООН, и уже в международных судах доказать незаконность и нелегитимность этих приговоров. Спасибо вам большое. Алексей Ладин, адвокат, был с нами на прямой связи. Чухсагулнасы. Сегодня в Киеве, в парке имени Тараса Шевченко, в день рождения Кобзаря, 9 марта, проходит акция солидарности с Крымом. На акции со словами о поддержке к жителям оккупированного России Крыма обратились освобожденные политические заключенные, крымские журналисты, общественные деятели, представители Меджлиса крымстарского народа и правозащитники. Участники акции держали в руках плакаты, флаги Украины, крымстарский флаг, портреты политических заключенных. Также сегодня в здании Министерства иностранных дел Украины открылась фотовыставка «Верность себе, не преступление», которая рассказывает о преследованиях России в Крыму крымских татар после уже оккупации полуострова. Там на этой выставке принимал участие и министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот что он сказал. Виставка, яку ми відкрили сьогодні, дуже важлива для нас, тому що кожен іноземний гість, кожен міністр, який приїхав до нас в гості, буде проходити повз цих осіб. Цей рік буде особливим для Криму, тому що в цьому році ініційована Кримська платформа. Проєкт дуже важливий для нашої країни. В тому числі ми будемо робити це заради них, заради героїв цього проєкту. С нами сейчас на прямой связи Олександр Палій, історик, політичний консультант. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю вас. Да. Ну что ж, набирает обороты сейчас инициированная Зеленским крымская платформа. Недавно Алексей Арестович, спикер трехсторонней контактной группы в Минске, сказал, что более 40 стран уже согласились принять участие в крымской платформе. Рассчитываете ли вы на ее эффективность? Ну, з точки зору підтримання цієї теми в суспільному просторі, в інформаційному просторі світовому, безумовно, це дуже добре. Особливо, якщо в цьому процесі будуть брати участь Сполучені Штати, а вони вже дають знаки, що вони готові брати участь. Тобто це буде означати, що ця тема буде залишатися на порядку денному, і взагалі кримська тема нікуди не зникне. Це для нас дуже добре, тому що вона однозначно сигналізує, яка країна вкрала чужі території, яка є злодієм, і консолідує навколо України підтримку. Тобто це така дуже потужна, достатньо потужна, як ми сподіваємось, буде проекція на майбутнє інформаційне. Давайте подключим к нашей беседе еще Дениса Савченко, который с нами сейчас на прямой связи. Пане Денис, вітаю вас. Добрый день. Правозащитник, координатор общественной организации «Крымсос». Пане Денисе, а вот мы сейчас говорим и про крымскую платформу. Как правозащитник, как вы считаете, какие важные вопросы стоит поднимать на саммите Крымской платформы? Взагалі вже попередньо є обговорення про те, що повинні підніматися питання прав людини, їх дотримання і попередження наступних порушень систематичних, які відбуваються на території півострову. Також дуже важливим є питання невизнання окупації Криму як анексії, те, що дуже хоче якби створити уявлення Російська Федерація на міжнародній арені. Важливим для нас питанням третім є питання санкційної політики, її підтримання цієї системи і розвитку. Окрім цих трьох питань також є безпекові питання, питання екології, питання культури та освіти, питання корінних народів і дотримання їхніх прав.
питання релігійних спільнот. Але вони, в принципі, деякі повинні бути виокремлені в окремий наратив, деякі можуть бути частиною обговорень в рамках інших блоків питань. Ну вот хорошо, мы же видим, как тема Крыма и вопросы Крыма все же обсуждаются на различных международных платформах, где, в частности, вы принимаете участие как правозащитник и освещаете проблематику полуострова. Да? Вот в чем будет отличаться эта же крымская платформа, саммит Крымской платформы от другой любой международной организации, в рамках которой вы говорите, собственно, о проблемах Крыма? За планами, діяльність Кримської платформи повинна об'єднати зусилля на дуже різних рівнях. Ми кажемо про рівень керівників держав, найвищий рівень. Ми кажемо про міжпарламентський рівень, ми кажемо про міжурядовий рівень. І ми кажемо, що дуже важливо про експертний рівень, в який якраз наша організація і інші організації партнерські включені в створення цієї системи. І відповідно за результатом повинна бути така собі унікальна, утворитися синергія, взаємодія, коли експерти допомагають представникам держави на різних рівнях систематично, обґрунтовано і ефективно проговорювати і пропрацьовувати питання, пов'язані з окупацією, ситуацією з правами людини і безпекові питання. Плюс ко всему прочему, я вот в начале нашего эфира уже сказала, что сегодня в Киеве прошла акция в поддержку политических заключенных, в поддержку жителей, которые находятся на территории временно оккупированного полуострова. В чем важность таких акций? Принимали ли в ней участие? Наша організація, я особисто були співорганізаторами даної акції. Ми дуже вдячні партнерам за ініціативу і за ті зусилля, які були докладені. Дана акція, вона є акцією солідарності загалом з українським Кримом і з українцями Криму, в тому числі з кримськими татарами, які є дуже важливою частиною українського народу і суспільства, і які показали, в тому числі на початку окупації, свою яскраво виражену позицію щодо приєднання Кримського півострову до Російської Федерації. Ми вдячні за їхню стабільну і чітку позицію, через яку, на жаль, багато хто вже постраждав. Дана акція, вона дуже важлива, тому що вона нагадує, що ми часто кажемо «Крим – це Україна», але ми рідко згадуємо про те, що Україна – це також Крим. І сьогодні Україна і Київ, і ця група людей, і парк Шевченко, вони несли в собі частинку Криму, любов до Криму, повагу і підтримку до тих людей, котрі, попри дуже складні обставини, залишилися на території півострову і зберігають оцей елемент української ідентичності. І, звичайно, ми хотіли виразити своє захоплення цими людьми, і виразити підтримку щодо них і показати, що ми чекаємо на воз'єднання і чекаємо на те, щоб наступна акція, звичайно ж, проходила також і в українському Криму. Дякую дуже, пане Денисе. Чухсагол, у нас правозахисник, аналітик Кримсос Денис Савченко був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вот помимо лозунгов, можем ли мы услышать в рамках той же Крымской платформы инициативы по усилению санкций в отношении России? И стоит ли ожидать на это? Ну, звичайно, почути ми це зможемо. Почути більш чітку, достатньо чітку позицію багатьох урядів західних країн. Тобто, можливо, навіть якась формалізація, тому що ми бачили формалізовану заяву, так звану декларацію Помпео з приводу Криму, що, мовляв, Сполучені Штати ніколи не визнають ні анексії, ні так званої окупації. А крім того, можливо, вийде отримати документи якісь з більшим кількістю учасників. Тобто, щоб там були не лише Сполучені Штати представлені, але й чимало інших європейських держав. Але сам по собі санкційний режим – це така річ, яка трішки складніша. Вона включає в себе багато дуже різноманітних таких ліній, пов'язаних з безліччю суперечностей між Росією і рештою світу, і цивілізованим світом. Тобто ці питання стосуються і України, і Донбасу, і Криму, і втручання Росії там в демократичні процеси, і вбивства за кордоном,
застосування хімічної зброї і так далі. Ну, скажімо, санкції вони не будуть обумовлені лише Кримом, але заклик до них може достатньо гучно пролунати під час цього засідання цієї кримської платформи або взагалі цього процесу кримської платформи. А сегодня у мира есть ли те рычаги, которые заставили бы Россию убраться прочь из Крыма и вернуть ее в международное правовое поле? Ну, це поступово все відбувається. Виснаження російської економіки відбувається не одразу, а воно триває вже достатньо довго. І це може все конструкція російської окупації і цієї російської окупаційної влади може обвалитися достатньо швидко, а може цей процес розтягнутися на тривалий час. Тому що, наприклад, деокупація країн Балтії тривала майже 50 свого часу. Якщо окупація Балтійських країн – це 40-й рік, тим з перервою на Другу світову війну, заміна однієї окупації на іншу, а визволення настало в 91-му. А зрештою російські війська звідти були виведені в 91-му. Тобто порахуємо, з 40-го до 93-го фактично 43 роки, 53 роки. Я дуже сподіваюся, що все в Криму відбудеться значно, незрівняно швидше. Але ми зараз не будемо гадати, тому що це достатньо складна процедура. Але можу сказати, що виснаження Росії відбувається достатньо швидким темпом. Економічне виснаження Росії. Ми вже його бачимо, воно візуальне, воно відчутне для росіян в самій Росії. Вони це прекрасно на собі відчувають. Ну и плюс санкции Украины в виде перекрытия Северокрымского канала сегодня приводит в Крым и Кремль действительно сложное сейчас положение. В частности, катастрофический дефицит пресной воды на территории Крыма продолжается, и там звучат ряд таких идей в виде установки опреснительных установок, в виде бурения артезианских скважин, на что экологи говорят, что это может привести к экологической катастрофе. Вот допускаете ли вы, что в связи с усилением вот этой критической ситуации на полуострове с водоснабжением, что Россия обратится к Украине и скажет, мы не справляемся? Думаю, навряд чи. Тим більше, що для прісної води, відверто кажучи, є оцей Кримський міст. І залізничними цистернами, якщо ми порахуємо 2,5 мільйона населення Криму, забезпечити це абсолютно елементарно. То чисто математично, я не кажу про економіку, але чисто математично забезпечити прісною водою елементарно. Крім того, є в Криму для пиття, не для споживання, не для заводів, не для якихось технічних потреб, а для того, щоб пити, в принципі, і зараз вода. Але Росія не хотіла витрачатися, не хотіла абсолютно витрачати кошти, але змушена. І вже виділено з бюджету російського більше 50 мільярдів рублів на формування. Тобто вони фактично роблять ті великі озера, збірні озера між гірськими долинами. Працюють бульдозери, працює техніка, і на це все виділено 50 мільярдів рублів. Але це но, тем не менее, это не решает никак проблему водоснабжения Крыма, потому что с каждым днем поступают такие тревожные сообщения о том, что высохло то или иное водохранилище, графики подачи воды в Крыму ужесточаются, а люди в Симферополе, в Бахчисарайских регионах всего лишь воду видят в день по 2-3 часа. Ну и плюс, если говорить про строительство вот этих опреснительных установок, о которых они говорят, то это может занять от 2 до 3 лет времени. А что они будут делать эти 2-3 года? Нічого. Армія буде забезпечуватись, силові структури будуть забезпечуватись, чиновництво буде забезпечуватись водою, а на всіх інших окупаційній російській владі наплювати. Просто буде серйозно стримано колонізацію Криму за цей період. Тому що багато бажаючих поїхати і жити без води, напевно, не буде. Тому це будуть незручності, але буде це незручності не для Криму.
принципі, звичайно, що ми бачили, що такі опріснювальні установки арабськими країнами, країнами арабського світу будувалися достатньо швидко. Вони використовуються станом на сьогоднішній день, але необхідно серйозні інвестиції. Угу. І от Росія цих інвестицій абсолютно не вкладала ці 7 років в такі речі. Вони жили якимись іншими цілями. І тепер, значить, будуть форсовано щось зображати. Але насправді от тональності нинішнього кримського керівництва ми чуємо, що у них настають, тобто вони готують фактично до надзвичайщини населення Криму, будуть їм подавати там оцю питну воду відрами, там чи я не знаю чим, і, власне кажучи, решту потреб люди будуть задовільняти так, як зможуть. Пане Олександре, давайте подключим. Скільки той зими. Да, давайте подключим сейчас к нашей беседе Бориса Бабина, экс-постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, который с нами сейчас на прямой связи по телефону. Пане Борисе, витаю вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Да, мы сейчас обсуждаем проблематику водоснабжения оккупированного полуострова. Как дальше будет развиваться ситуация? Насколько сегодня она остается критической? Ситуация будет стабильно критической. Никаких возможных средств для резкого улучшения ситуации оккупационных властей нет. Местные ресурсы, которые они могут использовать, используются уже значимо сильнее, чем это возможно для их устойчивого сохранения. Оккупационная администрация, к сожалению, так и не сделала ничего за 7 лет системами водоснабжения, которые пришли за последнюю 5-летку в негодность, утраты водных ресурсов при распределении их коммунальных системах по признанию самих оккупантов составляет в среднем более 50%. И этим никто не занимается. Вместо этого мы видим пафосные, извините, стройки в стиле каких-то, ну, я не знаю, восточных империй раннего Средневековья или там Древнего Египта, когда российские военнослужащие прокладывают по Крыму трубопроводы из одного водохранилища в другое, из одного водоема в третий. Все это имеет достаточно, мягко говоря, малое экономическое значение, но создается красивая картинка. А скажите, вот сейчас звучит идея строительства вот этих опреснительных установок в Крыму. Насколько это реально? Вот насколько я понимаю, для этого нужно зарубежное оборудование. А учитывая, какой был скандал после закупки турбин Siemens, то вряд ли сегодня западные партнеры могут обеспечить оккупантов этим оборудованием, или же нет? Ну, как вы правильно сказали, скандал был, но тем не менее теплоэлектростанции с турбинами Siemens в Крыму работают. И Siemens спокойно далее их обслуживает, потому что, к сожалению, иногда деньги не пахнут, а иногда санкциями мало кто всерьез занимается. Но следует отметить, что даже если эти установки будут допущены, на самом деле ситуацию с водоснабжением в Крыму они не решат. Почему? Ну, их объем той воды, которая имеется, он, допустим, несколько смягчит ситуацию с водопользованием в крупных крымских городах. Но она, на самом деле, повторюсь, может быть решена и другими методами, например, путем уменьшения потерь в распределительных системах. Компенсировать воду Северокрымского канала для промышленности и сельского хозяйства никакая опреснительная установка не способна, поскольку речь идет о кубических километрах воды в год. На что никаких ресурсов природных не хватит. Ни энергетических, ни физических. Поэтому я не исключаю того, что установка будет построена. Очень действительно интересно, кто поставит оборудование. Я не исключаю, естественно, освоение сумасшедших средств на этой установке. Возможно, она даже будет давать воду. Естественно, это приведет к экологическому бедствию, поскольку Ростов будет сбрасываться в море. Но проблему это не решит. И еще один вопрос, который хотели мы с вами обсудить. Вы знаете, сейчас идет стройка на территории Форосского парка, который считается одним из самых красивых и известных на территории Крыма. Что это означает? И вот по вашим данным, к чему это может привести? Как много там деревьев, которые внесены в Красную книгу? И что это все означает? Ну, независимые эксперты
эксперты давно исследовали эту проблему до того, как она стала медийной. На самом деле нынешний ФОРОС фактически присвоен группой, ну скажем так, элит Республики Татарстан. Это кланы Шаймиевых и прочего. Тот комплекс, который они хотят строить на месте парка, строится, как говорят, в личных интересах нынешнего президента Республики Татарстан. То есть речь идет о абсолютно серьезных и очень значимых средствах, которые там хотят освоить. Естественно, что интересы местного населения никто особо в расчет брать не собирался. И единственное, что действительно несколько смутило нынешнюю систему оккупационной власти, это настолько массовые протесты, которых там, честно говоря, никто не ожидал. Поэтому я думаю, что парк уже практически уничтожен. Застройка там, к сожалению, в ближайшее время состоится всех этих новых особняков и дворцов. Но это не первый случай на Южном берегу за последние несколько лет. Боюсь, оккупации не последний. А Украина может сегодня что-то делать, обращаться с этим вопросом в международные институции, как-то влиять на этот процесс? Я думаю, что лучше всего здесь речь может идти о санкциях. Санкциях в первую очередь в отношении бенефициаров данного проекта. Это Акбар Казанский, для которого якобы строят этот объект. Это фактически собственники земельных участков, так называемые собственники на этой территории. То есть здесь речь идет о том, что, возможно, стоит ввести дополнительные санкции против тех компаний Республики Татарстан, против которых эти санкции еще не введены. Спасибо вам большое. Чохсал у нас Борис Бабин, экс-постоянный представитель президента в автономной республике Крым, был с нами на прямой связи. А вот глава оккупационной общественной организации «Украинская община Крыма» Анастасия Гричина пожаловалась на украинскую делегацию в ОБСЕ, которая потребовала блокировать ее участие в совещании организации. Вот что она написала на своей странице в Facebook. Как всегда, звучали фейки о тысячах задержанных политвязней, которых никто никогда не видел в глаза, и прочих, существующих только в головах данных выступающих, о ужасах жизни в Крыму. Я просила дать право на ответ, чтобы доказать всю абсурдность заявлений украинской стороны. Но, конечно же, на демократическом европейском заседании, посвященному правам женщин, женщинам из Крыма слова на ответ не дали. Пане Олександре, как вы считаете, правильно ли сделала украинская делегация заблокировать выступление некой Анастасии Гричиной, которая является главой вообще абсурдного объединения «Украинская община Крыма»? Вообще, что это? Ну, це громадська організація, абсолютно фейкова структура, яку росіяни створюють для інформаційного прикриття окупації. Да вы просто вдумайтесь, да, в слова «Украинская община Крыма». Ну так, це просто колаборантські такі утворення. Колись нацисти створювали армію Гасова і різноманітні структури. Росія зараз в Криму створює такі структури для того, щоб прикрити факт окупації. Тому, звичайно, що цих людей ніякі українці там в Криму не обирали. Цих людей призначили із російських державних органів, а швидше за все із спецслужб. Тому що, по суті, російська держава на сьогоднішній день є, скажем так, продолжением спецслужб. Но мы видим, что оккупанты всячески пытаются использовать площадки международные, там высказываться, что-то там врать откровенно, да, вот сейчас с ОБСЕ, потом до этого мы также видели различные там делегации с числа коллаборантов, которые пытались выступать, вот даже тему, проблематику воды в рамках Организации Объединенных Наций даже пытались поднимать и выставить Украину такой страной, которая там вот издевается над своими гражданами и так далее. Вот насколько вот эти их попытки, они могут привести к какому-то их желаемому результату, или же все-таки они тщетны? Ну, є міжнародне право. Зокрема, в ООН, в межах ООН. Ціла низка документів, які передбачають, що забезпечення населення і взагалі окупованих територій є на плечах окупанта. Якщо Росія окупувала ці території, відповідно, вона повинна їх забезпечувати. Якщо вона їх забезпечує погано, через те, що їй треба там будувати свою армію чиновників, свої поліцейські якісь
сили, то це питання пріоритетів. Мгм. Насправді, з самого початку Росія повинна була забезпечити окуповані території. Те, що вона це не робить, це ще один пункт до її вини, насправді. І ще раз підкреслюю, для питної води, для забезпечення питною водою 2,5 мільйонів людей абсолютно достатньо навіть мосту, який існує на сьогоднішній день. Я вже не кажу про інші технологічні засоби. Це маса флот велетенський є російський, який возить там нафту, зерно і так далі з Азовського моря. Там в дуже великих обсягах. І, в принципі, ніяких проблем технічних забезпечити саме питною водою нема. Так. Є проблема забезпечити технічною водою, і водою для промисловості, водою для різноманітних там господарських потреб і так далі. Ну, це вже зовсім інакша ситуація. Тому що Україні не потрібно, щоб було забезпечено цією водою ні промисловість, ні якісь силові структури. Тому що інакше буде посилюватись колонізація півострова. І будуть туди мільйонами прибувати нові люди, які потім скажуть, що це їх земля сакральна, тому що вони і сакралі. Сегодня появилось такое информационное сообщение. Президент Зеленский заявил, что в Украине в ближайшее время заработает Центр по противодействию дезинформации. Зеленский, выступая на форуме Украины 30 культура, медиа, туризм, и министр культуры и информполитики Александр Ткаченко на пресс-конференции в рамках форума также об этом заявили. Давайте послушаем цитату Зеленского. В Організації Об'єднаних Націй я виступив з ініціативою створити в Україні Центр протидії дезінформації. Найближчим часом він розпочне свою роботу і в майбутньому має стати міжнародним хабом протидії дезінформації та протидії пропаганді в усьому світі. Также сегодня был опубликован дипломатической службой Европейского Союза отчет, в котором говорится, что усилия России по распространению дезинформации больше всего нацелены на Германию. Вот их цитата. Жодна інша держава-член ЄС не піддається більш жорстокому нападу, ніж Німеччина. Кремль створює інтелектуальний образ Німеччини, в якому є кілька розумних голосів в хорі ірраціональної русофобії. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Сергій Швець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», голова підкомітету Комітету з питань свободи слова. Пане Сергію, вітаю вас, селям алейкум. Доброго дня вам, доброго дня студії, доброго дня всім глядачам АТР. Доброго дня. Пане Сергію, расскажите нам, пожалуйста, про этот Центр противодействия дезинформации, о котором говорил президент Украины. Вот чем этот центр будет заниматься, что будет входить в основные функции этого центра? Дивіться, ну це насправді ця ініціатива була від нового Міністерства культури та інформаційної політики безпосередньо від пана Олександра Ткаченка. Вона обговорювалася, ця ініціатива, і в тому числі і в нашому комітеті. Міністерство зараз цю ініціативу оприлюднив Володимир Олександрович. Мета полягає в тому, щоб, ну, власне, вона очевидна, виходячи з назви. Буде, я так розумію, склад формуватися з громадських активістів, звичайно, з журналістського середовища, з експертного середовища і громадських активістів. Я говорю насамперед про тих учасників громадських рад з інформаційної політики, які існують при президентові України і, власне, і при нашому комітеті, з якими ми завжди радимося, що і як правильно робити. Тобто це буде 100%, я вас запевняю, що це буде прозора діяльність, яка буде винятково координувати зусилля української держави по захисту інформаційної безпеки. А інформаційна безпека – це насамперед безпека наших громадян. Ну а в чем конкретно будет проявляться вот эта вот деятельность по противодействию дезинформации? Как это будет осуществляться? Как вы это видите?
Дивіться, вона буде 100% складатися щонайменше з двох складових. По-перше, це стратегічні дії, які вже здійснюються там і нашим комітетом, і само собою міністерством. І по-друге, реагування на тактичні якісь інформаційні випади. Я гадаю, що правильно було б про це говорити більш предметно з Олександром Владиславовичем Ткаченком, міністром, і він точно би про це розказав. Або Тарас Шевченко, один із його заступників, які безпосередньо цим переймаються. Але я бачу завдання саме в протидії будь-яким спробам інформаційної атаки на Україну. Причому зверніть увагу, що це, як на мене, не тільки має місце з боку Російської Федерації, країни-агресора, але і з боку інших час від часу незрозумілих випадів. Я говорю про наших сусідів в Будапешті, я говорю про наших сусідів в Бухаресті, коли Україну несправедливо звинувачують в тих чи інших діях. Когда примерно может заработать Центр по противодействию дезинформации? Дивіться, там існує питання виконавчі, суті технічного характеру. Я гадаю, що вже цього року ми побачимо цей центр в дії. Тим паче, якщо вже президент України про це заявив сьогодні з високої трибуни на форумі. Я гадаю, що там справа ця не затягнеться. Тим паче, що ми точно бачимо і сьогоднішнього виступу президента, і нашої політичної сили, ми бачимо, що цьому приділяється велика увага, і на це покладається велика відповідальність. И еще такой вопрос, пане Сергею. Сегодня дипломатическая служба ЕС опубликовала отчет, где четко сказано, что усилия России по распространению дезинформации больше всего нацелены на Германию. Как вы думаете, почему? Ви знаєте, я бачив цей заголовок, на жаль, детально не ознайомився із цією доповіддю. Річ, як на мене, полягає в тому, що зусилля можуть бути більшими по відношенню до Німеччини, можуть бути більшими, але точно вони більше шкоди завдають Україні. Ця інформаційна кампанія, яка вже давним-давно розгорнута проти нашої країни. Що стосується Німеччини, мені важко в це повірити, я детально не досліджував цю історію, але зверніть увагу, що Німеччина є партнером економічним Російської Федерації насамперед щодо реалізації Північного потоку-2. Так. І тому, ця інформація, відповідно, ця інформація, про яку ви згадали, для мене видалася дивною. Дякую дуже, пане Сергію. Чухсагол, Сергій Швець, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, как вы считаете, насколько важно создание вот такого центра по противодействию дезинформации? И будет ли все-таки этот центр эффективный? Не будет ли так, как у нас бывает часто, к сожалению, в Україні? Сама по собі ця ідея хороша через те, що в сучасному світі вага правди зростає, і хаос оцей інформаційний, який створюють навмисне дуже часто, це центри, які намагаються дестабілізувати ситуацію, змішати чорне з білим і, так би мовити, ловити свою рибку в мутній воді. В цих умовах ціна і вага правдивого слова і донесеного ефективно, звичайно, зростає. Тому сенс в цьому є. Тим більше, що є напрацювання в Європейському Союзі, вони вже потрошку намагаються з цим працювати. Є відповідна політика багатьох західних медіа, які намагаються розрізняти фейки, не фейки. Коротше, можна стати на передовій цієї всієї історії і свій унікальний досвід український поширювати, популяризувати і в тому числі просувати наші меседжі. В цьому сенс є. Але Зеленський свого часу перед виборами говорив, що він буде пропагувати кожен день за нами.
От він буквально виступав ще перед другим туром, по-моєму, в інтерв'ю журналістів, що він готовий кожен день виступати за НАТО. Щось я не бачив їх цих випусків щоденних з пропагандою НАТО. Ну, але менше сама по собі ідея правильна. Ну, є багато обставин, як це можна зробити більш ефективно. Але, в принципі, було правильно зроблено це відімкнення ворожих просто засобів інформації, почати з цього, а вже далі, власне кажучи, просувати свій власний контент. Тому що під час війни ворог навмисно плодить інформаційний хаос, намагається змішати чорне з білим, правду з брехнею і так далі. Тому перше завдання, скажімо, воно не повністю виконане, воно виконане хай там на третину чи на половину, але тим не менше перше завдання – це блокування телеканалів ворожих, де-факто ворожих, навіть як би вони не називалися. Тому що вони просували російську політику, називаючись українським. От це було хороший правильний крок в правильному напрямі, який було зроблено всього-навсього місяць тому, на 7-му році. Также сегодня появилось такое информационное сообщение, точнее на этом же форуме. Президент Зеленский сказал, что готовится к переговорам с каждым лидером из нормандской четверки Украины, Германии, Франции и России. Отдельно на случай, если встреча в нормандском формате не состоится. Вот что он сказал. У будь-якому випадку готується нормандська зустріч. Вона повинна бути. Я від себе скажу, я це вже сказав західним партнерам. Якщо не буде зустрічі в нормандському форматі, я знайду формат, коли зустрінуся з кожним лідером нормандської четвірки. Як то кажуть, якщо гора не йде до Магомета, то я зустрінуся з кожним окремо. И что это даст? Ну, зараз, я думаю, що Зеленський говорить, мовляв, є дуже напружені відносини між Німеччиною, Францією і Росією. А вони є партнерами нашими по нормандському. Справді напружені відносини в зв'язку з бойовими санкціями, в зв'язку з отруєнням Навального. Абсолютно дикими випадками, які європейці не можуть ігнорувати. І, відповідно, питання, як вони будуть сидіти за одним столом, якщо весь цей дискурс збережеться на найближчий час. З іншого боку, можливо, у Зеленського є ця ілюзія, що якщо комусь там подивиться в очі, якийсь жарт... Вы думаете, что все же эта иллюзия еще сохраняется? Мне в последнее время с последних заявлений Зеленского кажется, что уже нет. Или я ошибаюсь? Так, здається, що вже ні. Але, можливо, він сподівається, що якісь там пропозиції пролунають, що Путін справді може раптом захотіти, ну, скажімо так, забратися з України в обмін там щось там. Ну, коротше, якісь торги. Мені здається, що це справа безперспективна, і швидше за все Україні доведеться говорити вже з наступним, хто буде після Путіна. Конструктивно, мається на увазі не те, що конструктивно, а змістовно. Тому що зараз це все без змісту. То Росія типу підпишується перемир'ям, а насправді ніякого перемир'я не проводить, а просто використовує його для переведення різноманітних диверсій і підривної діяльності в іншу. Тому Путін націлений на такі результати, які абсолютно неприйнятні. Можливо, десь теоретично якісь його наступники будуть настільки зайняті проблемами Росії, що вони вже, так мовити, їм буде не до. От на це, власне кажучи, сподіваюся. Навіщо Зеленському ця зустріч з Путіним? Я не знаю. Він провів такого роду зустрічі, виходить, наприкінці 19-го року, в грудні. Ну і нічого воно особливого не дало. Ну да, и коммюнике, собственно, не выполнено до сих пор. И помните, тогда, кстати, договаривались о следующей встрече уже через 4 месяца. Но, как мы видим, ее все еще нет. С нами сейчас на прямой связи Алексей Арестович, радник голови трьохсторонньої контактної групи по Донбасу з інформаційної політики, військовий експерт. Пане Олексію, вітаю вас, салям алейкум. Я вас вітаю, алейкум салам. Пане Алексею, сегодня Зеленский сказал, что если гора не идет к Магомеду, то Магомед пойдет к горе. И в случае, если встреча 4 лидеров в нормандском формате не состоится, он будет говорить с каждым по отдельному. Что это даст? Ну,
я думаю, что президент ищет способы толкнуть нормандский процесс, ускорить развитие переговоров, которые происходят в рамках нормандского формата и трехсторонней контактной группы, потому что они идут медленнее, чем хотелось бы, скажем так. Если не получается в формате четырехстороннем, одна из сторон блокирует это, потому что существует система взаимозависимости, сложности. Возможно, президент России Путин не хочет встречаться с европейцами, с которыми у него в последнее время плохие отношения, то президент ищет формулу, я так думаю, поговорить о насущном комплексе проблем с каждым в отдельности. Если не удастся решить в нормандском формате или не удается, то через систему двусторонних отношений удастся решить какие-то конкретные вопросы, например, связанные с освобождением заложников, открытием работы КПВВ, безопасности и так далее, и так далее. То есть двинуть нормандские соглашения, как и минские, как работа ТКГ, делятся на стратегическую часть и тактическую. Стратегическое — это общее урегулирование, тактическое — это, я же говорю, вопросы безопасности, вопросы гуманитарные и так далее. Если первое не удастся, то хотя бы вторые. Это не исключено. В любом случае, формы и способы новые нужно искать. Согласно заключенному коммюнике, по результатам встречи 4 лидеров в нормандском формате в 2019 году, следующая такая встреча должна была состояться через 4 месяца. Но уже прошло больше года, и такой встречи нет. Как вы думаете, почему? Дело в том, что Российская Федерация, я не думаю, что им очень нужно урегулирование, как выяснилось по результатам этого Парижского саммита. Дело в том, что нормандский формат был фактически мертв с октября 2016 года, он был заморожен в Берлине. Ничего не происходило. После прихода президента Зеленского к власти интенсифицировались процессы. Но я так думаю, россияне создали эту возможность для того, чтобы проверить, можно ли на него давить. Они рассчитывали, что он поддастся, пересечет эти красные линии, все изменит Конституцию, ну и прочее, все, что нужно россиянам, сделать шаг федерализации, признания своего статуса, зло и так далее. Этого не вышло. Красные линии не уступили, и россиянам перестало быть интересно двигаться в том же формате. Они ищут другие способы принудить нас к прямым переговорам с представителями квазигосударственных вот этих вот образований, которые они называют ЛНР. И это их главная задача, их формат решения вопроса. Но они все время пытаются сделать вид, что Россия — это сторона посредник, они участники конфликта, несмотря на то, что им постоянно про это напоминают те же самые конфликты, которые последние, да и весь остальные. И это достаточно тупиковая ситуация, в которой оказались все стороны. Россиянам не удается продавить Украину, Украине не удается добиться от россиян решения тактических вопросов хотя бы. Если уже не как предлагает глава нашей делегации Леонид Кравчук, говорит, если не удается двигаться по комплексу вопросов, давайте перестанем о них спорить и будем определим круг вопросов, которые мы точно можем решать, в которых заинтересованы обе стороны, и будем двигаться дальше. Но видите, российская сторона и одним заложниками. И вопросы безопасности все равно всегда сводят к одному. Пытаются прямые переговоры за зло. На это мы не идем и не идем. А как вы думаете, как долго будет продолжаться вот эта игра в процесс? Вспомните, еще до Нового года Данилов говорил о том, что будет представлено 5 вариантов действий по урегулированию ситуации на востоке Украины, но пока что мы ничего не видели. Не, Данилов говорил не это. Данилов говорил, что РНБО рассматривает эти варианты, но они носят секретный характер. И их перед Парижским саммитом их утвердили, а недавно совершенно месяц назад где-то их опять переподтвердили, эти планы корректировали. Но их они не будут оглашены по той простой причине, что они секретны. Решения на высшем государственном уровне, разные способы реагирования, в том числе и военные, на сложившуюся ситуацию. Например, если они будут провоцировать нас, передадут нам быстрее. Спасибо большое. Алексей Арестович был с нами на прямой связи. Радник голови ТКГ по Донбасу з інформаційної політики, військовий експерт. Пане Олександре, как вы видите перспективы Минских соглашений, нормандского формата, режима тишины, которого как такового, как мы видим, на востоке Украины нет, ведь ежедневно нарушается этот режим тишины российскими боевиками. Что дальше? Ну, далі має бути все відповідно з нашим планом, а не з російським, тобто зміцнення країни, зміцнення її оборони, зміцнення технічних можливостей армійських в тому числі, зміцнення нашої економіки,
і відповідно виснаження Росії санкціями. І доведення Росії до такого стану, коли вона буде не зацікавлена в якихось дестабілізаційних кроках по відношенню до України, а буде зацікавлена займатися власними проблемами. Оце є коротко, якби стратегічна наша мета, як ми можемо цю ситуацію врегульовувати. До речі, не тільки на Донбасі, але й в Криму теж. Тобто все це буде спрямовано на більш дальню віддалену перспективу. Не все зразу. Але ви бачите, як Сполучені Штати, наприклад, в Афганістані мають справу вже з 2001 року, виходить 20 років, так? 20 років в Афганістані. І проти афганського талібів і невеличкі, немає у них багато зброї, але тим не менше вся ця історія триває 20 років. Тому було б дуже, скажімо, самонадійно говорити, що ми вже завтра все повністю переможемо і результату досягнемо. Тому це гра, яка вимагає терплячості, але терплячість – це така дуже важлива риса, яка, зрештою, допомагає перемозі, можливо, більше, ніж будь-що інше. Давайте підключимо к нашій бесіді Юлію Паєвську, військового медика, волонтера. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаю вас. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Вітаю вас. Пані Юлія, як обстоять діла на фронті? Зараз наразі маємо загострення, ви вже чули про це, напевно, у нас і втрати, і 200, і багато 300-х. Стан бойовий у хлопців, вони настроєні серйозно. Про коронавирусную инфекцию и про вакцинацию хотели с вами поговорить. С 24 февраля в Украине против коронавируса привито чуть более 19 тысяч человек. За день вакцинируют порядка 3 тысяч. Об этом заявил министр здравоохранения Максим Степанов. Он сказал, что он недоволен такими темпами вакцинации и созывает новое совещание по этому поводу. Давайте послушаем его цитату. Старт вакцинації від COVID-19 в Україні відбувся 24 лютого 2021 року. Від початку кампанії щеплено 19 118 осіб. Мене не влаштовують ці цифри. Я інше ставив завдання щодо темпів вакцинації, розуміючи, що ми каскадним шляхом розгортаємо цю вакцинацію. Можу сказати, що на кінець минулого тижня ми повинні були вийти на 10 тисяч осіб на добу, яких ми повинні були вакцинувати. І далі, збільшуючи цю кількість, ми вийшли на рівень трішки більше 3 тисяч. Вакцинируют ли военных на фронте и все ли военные согласны вакцинироваться? Пані Юлія, чуєте? Зв'язок переривається, я час чистого чую. Да, я продублирую для вас свой вопрос. Скажите, вакцинируют ли военных на фронте и сколько военных уже, по вашим данным, приняли вакцину и все ли соглашаются вакцинироваться? По моим данным, то, что мне известно на данный момент, к началу вакцинации солдаты были очень готовы и настроены были хорошо. Из-за полностью проваленной кампании коммуникации, от того, что им не сообщали, что именно, какую вакцину им предлагают, очень многие отказались. Солдаты, военнослужащие сейчас уже недостаточно осведомлены о том, какие вакцины, какие возможны последствия, и уж не знаю почему. Порядка до 70% в некоторых частях пошли отказы. Сейчас вакцинация проходит благодаря командующему ОС. Вакцинация не проходит на первой линии, то есть на уровне ВОПов и РОПов. Вакцинируются только те, кто находится на второй линии на ППД. А с чем вы это связываете? Почему вы считаете, что провалена коммуникационная работа? Потому что без объяснений, без уточнения, какая именно вакцина, военнослужащих просто поставили перед фактом: вы должны вакцинироваться, либо написать отказ от вакцинации. Вот буквально в течение суток вы должны принять решение.
И хотя я многих уговаривала, что вы согласитесь, если вас что-то не устроит, вы сможете потом отказаться. Это не проблема на самом деле. Но ребята, многие приняли другое решение. А вы вакцинировались? Нет, нет. Почему? Я в данный момент не военнослужащая, я доброволец. Скажите, а вот как к медику вопрос, нужно ли вакцинироваться тем, кто уже переболел коронавирусной инфекцией? Ну, давайте уточним, что я не медик, я парамедик, у меня нет медицинского образования. По информации, те, кто переболели коронавирусом и вакцинироваться сейчас могут не вакцинироваться в течение полугода. Инфа это подтверждается из многих источников. Думаю, что так и есть. Но вакцинироваться вообще, я считаю, что необходимо. Спасибо вам большое. Дуже дякую. Чухсагу у нас пані Юлія. Юлія Паєвська була з нами на прямому зв'язку. Волонтер. Пане Олександре. Чуєте, пане Олександре? Так. Да, вы слушали сейчас нашу беседу с паней Юлией. Считаете ли вы действительно так же, как она, что сегодня у нас в стране провалена вот эта коммуникационная и осведомительная работа по вакцинации? Что делать? Ну, так, вона була хаотизована. Спочатку, до речі, на самому початку епідемії були меседжі, виходили з одного тільки місця. Це був тоді головний санітарний лікар Ляшко, і він виглядав достатньо притомним, заспокоював народ. Потім всім захотілося на цьому різко попіаритись, на перемозі над коронавірусом, і почали про це говорити безліч різноманітних людей від влади, а ще більше людей, яких просто ЗМІ запрошували, вони щось робили. І в результаті у нас утворився хаос інформаційний. Люди дивляться, мало чому вірять, і вони дивляться, звикли до того, що телеканали брешуть, олігархічні особливо. Ну і в результаті мало хто кому що вірить. Тобто втрачено оцей цінність офіційного джерела інформації, яка була у нас, до речі, на початку пандемії більш-менш побудована. Зруйнували оцю єдину систему комунікації, і не те, щоб зруйнували, а підмінили. Коротше, там, де немає єдиного керівництва, де всі відповідальні, то виявляється, що не відповідальний ніхто. І толку в цьому немає. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Палій був з нами на прямому зв'язку. Спасибо, що були з нами на протяжении часа. Політичний аналітик, історик був з нами на прямому зв'язку. Я хочу перейти к следующей не менее важной теме, к энергетической безопасности Украины и Европы, в частности, к Северному потоку-2. Судно-трубоукладчик «Академик Черкский», задействованное в строительстве газопровода «Северный поток-2», прибыло в Калининград. Об этом свидетельствуют данные сервиса «Маринтрафик». Судно вернули для прохождения переэксплуатационных испытаний для дальнейшего строительства газопровода. В начале января «Академик Черкский» прибыл на место достройки газопровода после месячного простоя у берегов Калининграда. В середине января судно покинуло зону в Балтийском море. Старший республиканец в Комитете по иностранным делам Палаты представителей Соединенных Штатов Америки Майкл Маккол с несколькими однопартийцами обратился к госсекретарю Энтони Блинкену с призывом власти ввести дополнительные санкции в отношении ряда организаций, которые могут быть связаны со строительством газопровода «Северный поток-2». Соответствующее письмо законодателя распространила пресс-служба комитета. Они требуют разъяснить, почему Вашингтонская администрация до сих пор не ввела санкции в отношении ряда организаций, занимающихся строительством газопровода «Северный поток-2». Предлагаю послушать их цитату. Ми глибоко стурбовані тим, що рішучі заяви адміністрації щодо трубопроводу не супроводжуються настільки ж рішучими діями. Оператор газотранспортной системы Украины имеет несколько сценариев на случай запуска российского газопровода «Северный поток-2». Об этом заявил генеральный директор ОГТСУ Сергей Макагон в интервью экономической газете «Венгрия». Вот его цитата.
Ми розробили кілька сценаріїв, оскільки в Україні найбільший внутрішній ринок споживання газу в Східній Європі в розмірі 30 мільярдів кубометрів, а власний видобуток газу становить 20 мільярдів кубометрів, тому послуги газотранспортної системи будуть затребувані в будь-якому випадку. Але транзитні потужності будуть оптимізовані, адже ми не можемо дозволити собі утримання потужностей, які не будуть задіяні для транзиту. А ось якщо транзит по українських ГТС буде припинений, то Україна буде змушена оптимізувати свою газотранспортну систему виключно для задоволення внутрішнього попиту. В такому випадку європейські країни зіткнуться з втратою гнучкості української ГТС, хоча вона була проєктована для швидкого забезпечення додаткового попиту в ЄС, навіть шляхом збільшення на добу транзиту в 150-200 мільйонів кубометрів. Зараз з нами на прямому зв'язку голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борис Кушнірук. Пане Борисе, селям алейкум, вітаю вас. Витаю. Скажите, если достроят Северный поток-2, есть ли угроза, что транзит газа через Украину будет остановлен? Згідно підписаного контракту наприкінці 2019 року, ще на 5 років, починаючи з 2019, тобто до кінця 2024 року, у нас є ще можливість отримувати транзит щонайменше 40 мільярдів кубів газу і, відповідно, плату за нього в цьому розмірі. Після того, справді, існує загроза, що Росія спробує заблокувати постачання газу на територію України під будь-яким приводом. Якщо буде потрібно, то підірве власні газогони, звинувачуючи в цьому українських, наприклад, там терористів. Такі приклади Газпром вже демонстрував, коли не хотів купувати свій час туркменський газ. Тому казати, що ми гарантовані від того, що Росія не припинить постачання на територію України газу, на жаль, не можемо. Скажите, а зачем Европе нужна прямая труба с точки А с точки Б без опции хранения того же газа, который они покупают у «Газпрома»? От тут насправді виникає вже історія певною мірою егоїстична з боку Німеччини. Бо газогін в цьому випадку йде прямим газопроводом, йде на територію Німеччини, і таким чином Німеччина стає головним хабом в Європі у подальшому просуванню газу Газпрому. І це дає можливість і доходи заробляти, і забезпечувати власні потреби. Інша справа, що я все ж таки думаю, що Німеччина, тут з одного боку є певні корупційні складові, то ми чудово розуміємо, що політики всіх країн залежать від бізнесу, і ті чи інші гешефти вони отримують свою діяльність. Тому, я думаю, і німецькі політики теж отримують певні гешефти від того, що лобіюються інтереси як місцевих деяких бізнесів, так і інтереси Газпрому. Але в той же час, справді, можливості газотранспортної системи, як з точки зору транспортування газу, так і озбереження. Слід нагадати, що Україна має найбільше в Європі газосховище. Да. І левова частина їх знаходиться саме на кордоні з Євросоюзом. І тому в момент найбільшої потреби в газі, коли, наприклад, посилюються морози, справді є у України. Тобто, якщо Україною не буде заходити газ, і вона не буде його зберігати у себе, то в цьому випадку, в кінцевому випадку можуть постраждати економіки європейських країн. З цієї точки зору, я думаю, що Макагон сказав, що вони розглядають декілька варіантів, а насправді там не все так просто. По-перше, Україна не буде вигідно займатися транспортуванням газу лише, наприклад, в бік Молдови. Чи збирається Росія взагалі туди постачати газ? Чи, припинивши постачання, припиняє і постачання в Молдову? Питання. Для України, якщо вона не отримує газ з Росії, для неї потрібно фактично реверсний рух газу робити. Тобто
газ закуповувати в Європі, або той, який видобувається в Україні, зберігати у сховищах, які є саме на Західній Україні основні, і потім його спрямовувати внутрі країни на потреби народного господарства. Тому, безперечно, ми будемо змушені просто припинити діяльність газогонів, і дійсно в той момент, коли буде потрібно навіть вже якісь додаткові обсяги прогнати, Україна просто не зможе цього зробити, бо тримати транспортну систему, яка не задіяна, а це там великі витрати на її підтримання у працездатному стані, Україна самостійно це такі подарунки робити в Європі не буде. Тому тут Євросоюз справді може зіштовхнутися з ризиками додаткових проблем, коли буде потрібно зразу прокачати великий обсяг, який до того ж наближений до Євросоюзу, коли він може бути поставлений буквально в лічні години до країн, значної частини країн Євросоюзу. В першу чергу Центральної Європи. В принципе, для Европы зачем этот трубопровод, в частности для Германии, мы понимаем, они за него практически ничего не платят, он им достается просто так. Непонятно, зачем он Газпрому, ведь они потратили на этот газопровод уже огромное количество денег. Это абсолютно невыгодный для них проект, как говорит ваш коллега Михаил Крутихин, эксперт по нефтегазовому рынку. Да, Михайло Крутихін є один із провідних російських, ну і, я думаю, європейських фахівців світового ринку і газу, і нафти, тому до його слів можна прислухатися. Але потрібно нагадати в тому числі те, про що казав неодноразово сам пан Крутихін. Мета цих газогонів, вона була дві. Одна з них геополітична. Це створити монопольне постачання територію самостійно і таким чином можливо шантажувати Європу, навіть здійснюючи якісь кроки проти України, можеш шантажувати тим, що не хочете, ми можемо і припинити тоді постачання газу. Причому Україна в цьому випадку перестає бути настільки потрібна Євросоюзу. Це одна складова. І саме її закладали ще там у 2008-2009 році. Я тоді ще писав, що це і є якраз головна мета блокади газової, яку влаштувала Росія. Тоді потрібно сказати, що там були спільні інтереси Тимошенка і Путіна, але це окрема тема. Але саме тоді я писав, що головна мета саме створити ситуацію, коли можна буде шантажувати Захід, в тому числі в той момент, коли може здійснити і агресію проти України. Але друга мета Газпрому цілком цинічна. Це так звані друзі Путіна, які дуже непогано заробляють на будівництві цих газогонів. Державна компанія, по суті, просто витрачає величезні фантастичні кошти, мільярди доларів, які потім, чи будуть вони використані, чи будуть вони окупні, це вже питання для друзів Путіна, це вже не так важливо. Вони свої гешефти від того, що ці труби будуть прокладені, а уявляєте собі смішну ситуацію, коли там частина, наприклад, газогонів, яка мала пройти через Турцію, а потім не пішла через неї, і вони ці труби просто-напросто спочатку проклали, а потім виривали і вже кудись поділи після того, як виявили, що ті газогони, які вони планували прокласти, вони не потрібні, вони не будуть задіяні. Тому тут є ще й цинічна ця складова, яка стосується тої моделі правління і пограбування Росії, яка пов'язана з угрупованням відверто кримінального штибу, яка зараз керує Росією. Очевидно, что по Северному потоку-2 интересы Украины сходятся с интересами Соединенных Штатов Америки, которые вводят санкции против компаний, которые причастны к строительству Северного потока-2. Они достаточны для того, чтобы их остановить? Или же все же они сумеют достроить Северный поток-2? Ви знаєте, тут складна історія, тому що вона стосується вже далеко не тільки, скажімо, суто економічних питань, вона стосується геополітичних підходів.
В свій час потрібно нагадати, коли будувався газогін Уренгой Мара-Ужгород, в свій час Сполучені Штати вводили санкції проти цього газогону і намагалися блокувати його, а Радянський Союз тоді міняв труби, які вони отримали з Європи, тому що Радянський Союз таких труб тоді не виробляв. І замість цього труб получали зерно, продукти харчування, яких в Радянському Союзі не вистачало. Ситуація доволі абсурдна, але між тим вона була саме така. І при цьому той газогон не змогли зупинити будівництво і запуск, тому що в ньому була зацікавлена Європа. Тут зараз ситуація трохи інша, тому що в такому варіанті, який є, зараз в першу чергу не так Сполучені Штати не зацікавлені, які дивляться на це саме з точки зору геополітичних ризиків, більшої залежності від Росії і з боку, тобто Європа буде залежати від Росії, і крім того, що створюються додаткові можливості для тиску на Україну. Тому Сполучені Штати дивляться на це не так з бізнесової точки зору, знову ж таки, як і тоді, як геополітичного. А от значна частина європейських країн цілком постраждає. Наприклад, Словаччина, Угорщина дуже суттєво постраждають від того, що газогони, які прокладені, і через які йшов газ в Європу, який йшов через Україну, він тепер не буде йти. І ці країни не доотримують суттєві доходи від транзиту газу їх територіями. Убеждены в том, что администрация Байдена будет более гибкая в этих вопросах и попытается каким-то образом договориться с США. Как вы думаете, есть ли вероятность того, что США снимут санкции с проекта, если будут нейтрализованы или даже уменьшены угрозы остановки транзита газа через Украину? Розумієте, я боюсь, що тут така історія складна в плані того, що, безперечно, Байден хоче відновити стосунки з Європою, і він робив заяву, що Сполучені Штати повертають до міжнародної співпраці з Євросоюзом, і тому цей газогін може стати розмінною монетою, певною мірою, де вони зроблять вигляд, дадуть можливість добудувати газогін, але за рахунок цього отримують певні домовленості з Німеччиною, в тому числі по спільним завданням, які стоять між Німеччиною і Сполученими Штатами і взагалі Європою. Причому спроба закласти якусь таку норму, що, мовляв, якщо газ не буде постачатися території України, то він не буде постачатися Північним потоком, він виглядає наївно. Зрозуміло, що коли потужності будуть введені в дію, то сама собі в ногу стріляти Європа не буде. Бо якщо Росія заблокує постачання газу території України, в тому числі фізично, через те, що просто підірвуть, обріжуть газогони, які йдуть через територію України, з боку Росії, то в цьому випадку Євросоюз не зможе відмовитись від Північного потоку через газу, який буде постачатися з тієї території, який йде через Німеччину. Тому тут я більш песимістичний, що в цьому випадку щось буде. Інша справа, тут потрібно знову ж таки дивитися трошки далі. По-перше, навіть те, що Макагон сказав, що у них є там 5 варіантів. Так. Наскільки я розумію, один із них пов'язаний з тим, щоб використовувати потужності для того, щоб постачати туди водень. Є так зване поняття зеленого водню, тобто який не виготовляється з використанням сліду і вуглеводнього. І в зв'язку з цим цілком можливо, що частина цих потужностей, які у нас є, вона може бути просто перенаправлена. Але тоді Україна має дати відповідь, а чи зможе вона, в тому числі за рахунок нарощування потужності і більш ефективного використання ядерної енергетики, цей зелений, те, що називається зелений водень, виготовляти і спрямовувати в бік Європи. Бо потреби в такому водні будуть, причому вони будуть і для України теж. Тому що ми постанемо перед питанням, що наші ТЕС і ТЕЦ, наші підприємці, які використовують газ,
чи вугілля для своїх потреб, що їх потрібно буде міняти на зелений водень, так званий, і в цьому випадку наша транспортна система, яка у нас є, вона може бути задіяна потім в цих цілях. Не в межах постачання газу, а саме як для постачання зеленого водню. Дякую Але дуже. цим потрібно займатися, так, є політичне завдання і стратегічне. Чи спроможна наша влада мислити стратегічно і готуватися до такого варіанту? Це цікаве питання, бо воно потребує дослідження. Дякую дуже, пане Борисе. Чохсагонус. Борис Кушнирук був з нами на прямому зв'язку, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Ну а мы прерываемся буквально на несколько минут. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, который вы сейчас видите на экранах ваших телевизоров, atr.ua. Ваша подписка сегодня поможет нам продолжать нашу борьбу на нашем информационном фронте. Коршкевич.